Сміливий сон. Та річ, якою тішаться сотні, вірять лише одиниці, а втілюють обрані. Сон Райана Гіггса та МЮ став божевільно ідеальним прикладом. А усе розпочалось справді як у мріях. Райан Джозеф Гіггс бігав собі за манчестерську команду «Дінс», а за ним спостерігав листоноша та одночасно Стюарт Олтрафорд, Харольд Вуд. І щоразу під враженням юного Райана Вуд підкрадався до Фергюсона і благав останнього переглянути валійця. Коли ж Гіггсу виповнилося 14 років, дядько Фергюсон особисто прийшов до Райана і сказав: «Синку, давай ти гратимеш в моїй команді». Звісно, від такої пропозиції малий Райан відмовитись не зміг. На дворі у той час йшов 1987 рік. Гіггс настільки чудово зарекомендував себе, що починаючи із 1990-го, наступні два сезони виступав як за молодіжку, так і за основну команду «Червоних дияволів». А далі слава та визнання щоразу частіше почали грюкати у його двері. Лівий фланг зеленого поля ще досі не зустрічав такого реактивного британця, який водночас володів чудовою технікою. І поки Девід Бекхем відбував свою оренду в Престон Норт-Енд, Гіггс став справжньою зіркою Туманного Альбіону. Кожна дівчинка молилась на його постер, а сам Райан не встигав розгрібати сотні листів від палких уболівальників. Одного разу легенда Манчестер Юнайтед, на 20 років старший Джордж Бест, сказав: «Прийде час, коли мене називатимуть другий Райан Гіггс». І справді, той 14-річний хлопчина, якого Алекс Фергюсон запросив у команду, зробив усе, аби його наставник гордо носив звання «сер». Райану належить унікальний рекорд. Починаючи із створення прем'єр-ліги Англії у 1992 році, Гіггс забував у кожній першості. А це немало небагато – 19 сезонів. Звісно, якщо ти найкращий на лівому фланзі, чому б і в приватному житті не сходити наліво? Так трапилось із Райаном. Здавалось, зразковий. Гіггс цілих 8 років зраджував дружині. Вдумайтесь, із жінкою рідного брата. Уся Англія була шокована. Та це приватні справи Райана. А от коли він одягав червону футболку та виходив на поле, усе змінювалось. Майже 900 поєдинків та більше 160 голів за дияволів. Єдина та найголовніша риса, якою Гіггс відрізняється від усіх інших легенд МЮ, це стабільність. У свої майже 40 років він ні разу не засмутився.